Убивць журналіста Павла Шеремета досі не знайшли. Однак минулого тижня спіймали банду, яка викрадала і вбивала людей у Києві. У Міністерстві внутрішніх справ відзвітували про виконану за рік роботу. Докладніше в матеріалі Євгенії Коваленко. Розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета правоохоронці всіх рангів і ВІП-чиновники називали справою честі. І обіцяли завершити слідство за найкоротші терміни. Залучали навіть фахівців з ФБР. І ось через півтора року на підсумковій прес-конференції в МВС заявляють. На жаль, особи, які вчинили вбивство громадянина Шеремета, не встановлені. Машину, в якій їхав Павло Шеремет, підірвали в липні 2016-го. Журналіст загинув на місці. Слідчі заявили, головною версією вбивства вважають його професійну діяльність в Україні та Росії. Утім, ані організаторів, ані виконавців злочину досі не знайшли. Голова Нацполіції Сергій Князєв повідомив, що судові рішення в справі Шеремета засекретили в інтересах слідства. Не тільки в цьому, а в багатьох правопорушеннях, яких йдуть розслідування, щоб правопорушники, в першу чергу, не розуміли шляхів, якими йдуть слідчі підрозділи. Журналісти намагаються з'ясувати, чи є, бодай, якесь просування в справі про вбивство Шеремета. Але в Князєва відповідь одна. Чи є просування насправді? Особи не встановлені. Я дуже коротко відповів. Це все? Крапка. Небагатослівний він і в коментарях щодо інших резонансних вбивств. Зокрема, учасниці АТО Аміни Окуєвої, розвідника Максима Шаповала і громадянина Грузії Тимура Махаурі. Запевнив, ці розслідування не безперспективні, але жодних деталей. Слідство активно наближається до тих моментів, коли ми зможемо щось констатувати позитивне. Серед головних досягнень поліції – затримання минулого тижня злочинного угрупування, яке викрадало і вбивало людей у Києві. За словами Князєва, злодії закладали вибухівку, забивали своїх жертв металевими кийками і розстрілювали. Зокрема, затриманих підозрюють і у вбивстві екс-директора «Укрспирту» Віктора Панкова. Було проведено більше 60 обшуків та затримано 5 активних членів злочинного угрупування. Організатора затримано на території сусідньої держави. Кого затримали і за яких обставин був убитий Панков, відповідей, як і раніше, немає. Втім, є у поліції і інші досягнення. Цього року викрили більше 300 злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Євгенія Коваленко, Володимир Самченко. Новини телеканалу «Інтер».